Іван Токарський за кермом більше 40 років. Згадує, коли працював водієм автобусу, вулицею Індустріальною неможливо було проїхати. Тут на Індустріальній тягнули трубопровід. Була така яма, що неможливо було проїхати. Особливо автобуси, які возили робітників на Нібулон, то тут неможливо було проїхати. Можна було і задній міст відірвати, і колеса тут могли залишитися. Зараз, звичайно, зробили прекрасно. Ніяких ям немає, все добре. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв говорить, це є поточний ремонт, а не капітальний. До нього зовсім інші вимоги. Нові ДБН, які встановлюють вимоги до капітальних ремонтів, це фактично вимога до влаштування всіх шарів від ґрунту до поверхні асфальту. До поточного ремонту це фактично відновлення проїзду. До вирівнюючого шару вимог по товщині немає. Це фактично вирівнювання поверхні до влаштування фінального шару, який буде товщиною 45-50 мм. Все це виконано. На сьогодні виконано 40% робіт. Всього буде відремонтовано 6,5 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Роботи планують завершити через 2 тижні. Нагадаємо, ремонтні роботи на вулиці Індустріальній розпочались 20 серпня. Роботу виконує одеська фірма «Лідер», з якою департамент житлово-комунального господарства уклав договір. За даними «Прозоро», був оголошений тендер з поточного і середнього ремонту дороги на очікувану суму 7 мільйонів 671 тисячу 980 гривень. За ці гроші підрядник повинен відремонтувати 9591 метр дороги по вулиці Індустріальній від каботажного звозу до вулиці Крилова. У план ремонту входить демонтаж старого асфальтобетонного покриття, облаштування нового, ремонт плит тощо. Участь в торгах взяло всього 2 компанії – «Граніт 001» з пропозицією в 5 мільйонів 300 тисяч гривень і «Лідер», яка запросила за виконання робіт 5 мільйонів 299 тисяч гривень. В результаті чиновники 6 серпня підписали договір з компанією «Лідер». Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.